Зволікання з новими санкціями проти Росії обурює американських сенаторів. Із відповідним листом вони звернулися до держсекретаря Рекса Тілерсона. 20 сенаторів-демократів вважають, що Дональд Трамп ігнорує законодавство. Зокрема, так званий закон про протидію супротивникам Америки за допомогою санкцій, ухвалений ще влітку. Саме цей документ став основою для кремлівської доповіді. І цього, на думку сенаторів, недостатньо. Нові обмеження, вважають парламентарі, потрібні ще й для того, щоб не допустити втручання Росії у вибори до Конгресу наприкінці року.